Луї Томлінсон подався у продюсери, а Джастін Бібер – у холодну воду. В воскресіння Віна Дізеля п'є рекорди, Морган Фрімен став механіком. Грін Дей повертаються, а Люк Бессон вдруге опинився серед програвших. У шоу-бізнесі киплять пристрасті. Зараз про все поговоримо докладніше. Я Андрій Чорновол, починаю. Здавалось би, з третіми месниками усе вирішено. Дилогія із підзаголовком «Війна нескінченності» побачить світ у 2018 та 2019. А за постановку відповідають брати Руссо. Та нічого не висічено на камені. Фоси Марвел вирішили не ризикувати та спершу подивитись на касові збори третьої частини, а вже потім братись за четверту. Тож тепер на фанів чекатиме лише одна «Війна нескінченності». Її реліз, як і раніше, запланований на травень 18-го. А далі поговоримо про ув'язнення Дуейна Джонсона та неймовірно успішну реактивізацію Віна Дізеля. Сьома частина саги «Форсаж» мала стати заключною, але шалені касові збори у 1,5 мільярда доларів змінили думку продюсерів. Вони планують як мінімум ще 3 епізоди. Виконавець головної ролі Він Дізель взагалі не проти і 37-го «Форсажу». Тож анонс наступної картини прозвучав дуже скоро. Зйомки у розпалі і, як виявилось, не всі в захваті від розвитку подій. Герою Дуейна Джонсона не пощастить. Агент Хоббс опиниться у в'язниці. Більше того, найсуворішій в'язниці світу. За які гріхи завжди чесний та відданий служінню народу правоохоронець опиниться серед тих, кого ненавидить більше за все, Джонсон не уточнив. Натомість пообіцяв, Хоббс там ненадовго. Наскільки неймовірно весело і круто буде, коли він пошле усе до дідька і скаже «Я йду звідси», написав на своїй сторінці актор. Отже, на глядачів «Форсажу 8» чекає як мінімум одна втеча із в'язниці, а ще парочка небезпечних місій, на які команду Доменіка Торетто відправить «Містер Ніхто» у виконанні Курта Рассела. Шалені перегони стартують на великих екранах 14 квітня 2017-го. А поки Він Дізель працює у поті чола на знімальному майданчику «Форсажу 8», інший його проєкт встановлює рекорди. У січні наступного року на великі екрани вийде стрічка «3X реактивізації». Це вже третя частина екшн-франшизи. Від участі у сиквелі Дизель свого часу відмовився, і сценаристи, не роздумуючи, вбили його героя. Та взявшись за новий епізод, боси Paramount вирішили, що без зіркового актора їм ніяк не відродити проект. Тож разом із ним відродили і Ксандера Кейджа. Як саме агент постане із мертвих, із трейлера зрозуміти важко. Натомість немає ніяких сумнівів. Повернення з того світу виявилось вкрай успішним. Менш ніж за тиждень існування ролик переглянули більше 100 мільйонів інтернет-юзерів. І це абсолютний рекорд для студії Paramount. Оця робота якраз для мене. 3X реактивізація.